Академии. И всем привет, дружище, с вами снова я, Назаран, и сегодня со мной мой друг, ой, блин, Артем. Я уже запутался. Колокольчик. Да, колокольчик. Так, як що будемо робити? Ну, для начала пішли, я поки підемо відкриємо кейс. Зараз, секунду, я кідстарт получу, бо бронку хочу хоча б якусь. Так, значить, кірочку таку, ой, я м'яч викину. Кідстартовий. Пас. А, ти тепаєшся на варп кейс, то він вже рядом зі спавном. На пофіг. А чому мене не тепнуло? Ну ладно. Я вже тут. Побіжали до кейсики. Все, давай я відкривати буду. Давай, ти де? А вот. От я цей. Тобі покажу, як що від почому вдарити. Так, давай, відкривай. Ти відкривай. Ну так, я знаю. Вона щось не хоче. А на яку направу, на ліву треба нажимати, як його. Що? На праву кнопку. На любу, короче. О, все. О, так, дивись, тикай на оцей от. На оцей от. Не злитова кірка. Нормально. Вона фігова. Вона фігова. Кірка. Кірка на автоплавку. Бульдозер 2. Прочно з 2, скін з 2. А, бульдозер 2? Ну тоді це твоя кілька. Твоя кілька, я на неї прав не маю. Дивись, давай вступив, я тобі кину запрос в клан. Вступи в нього, окей? Ок, подожди. Я просто создав клан, там вже помідорка є. Так, інвайт получається. І твій нік. Так, тобі в чаті висвітиться, нажми прийняти. А я... Вступить мені треба. А, ну да, вступить нажми. Ти, о, ти, все, і, так. Я єсть? Да, ти є а, в плані. А, да, все. Напиши клан Хоме. Клан Хоме. А, клан Хом? Клан Хом, да. І тепнись на цей Хом. Я тут дом просто почав строїти. О, клан Хоме. Блін, жаль, що і це. Ніякої лави нема. Ні. Це от я не біду, яка перекупався. Нехай дом буде в два блоки. Там зверху лава. А, ну пофіг. В два блока буде дом. Я зараз тепнусь на варп майн і накопаю нам кучу ресурсів. Хорошо, ти копай. Я теж піду туди. Блін, я, наверное, піду на містик. Я хочу піти на містик. Це золоте. Ну іде, я не знаю. Можна, кстати, компасом нажати на цей. Туди і все. Так, ах. Ти на ах заходиш, наша? А інвізку хочу купити. Чи може не йти мені на місці? Іди. А в мене є же зелля невидимості. В мене є. А, да? Дай мені, пожалуйста. А на яких координатах він? Там написало в чаті. Ага, я зараз запишу. Ти де? На якомусь листочку. Ти на варп-майн вже? О, от. Так, я тобі так, скинув да. Невидимость. А, да? На 9 з чимось минут. Помідорка підняв на варп-майн. Прямо тут валялась. О, хорошо. Тоді, які там координати були? В чаті перегортай вверх. 600... Даже гультати не надо. 662, 70, 115, 64. Все, записав, я пошел. Ти 70 написав? Да. Хорошо. Можеш, кстати, компас скрафтити, щоб він тобі указував на них. Ой, я случайно... Ну, а що мені цей компас? Подожди, а коли почався вайп вообще? Давненько вже він прийшов. Я, кстати, недалеко від містика заспавнився. Да, повезло. Ну іди. Може щось уривеш. Він вже, правда, заспавнився.
Як думаєш, до нього хтось дійшов? Ну, я думаю, да. О, Олназик. Вже є один Олназик. Хоча я тільки зі зумрудною кількою. Зумрудна кілька, це, звісно, фігня повніша, ну нічого. Хоча б щось. Правда? О, Олназ! Хоча б чимось Олназ закопаю. Ага? Я зараз, знаєш, на яких координатах? На яких? Ой, не сильно далеко від... Давай я теж піду, в мене є ще одна інвізка. Тепнися на мене, хорошо? Окей, ще. Тільки візьми пару стейків нам. Пару стейків, окей. Так, да, тому що в мене ноль зараз, ну бо я голоду вже трепую. А кікстарт не переписати, що сложно? Ну, потім пропишу. Ладно. Так. Так, я все передаю, що накопав. Що, добіжав почти? Да, да, в мені 200. В мене, кстати, ще є тотем. Тож помідорка на підняв десь. Валявся просто тотем. Мені реально треба зараз якось померти. О, не скоро знаю, міфічна шахта буде. Наша. Слухай, а тепнися на мене, вбий мене, я тобі скину зельку. Тобі ж деньги все равно випадуть з мене. А, да. Так, не тепай, не тепай, тепнеш, коли я скажу. Так, я інвізку... Ладно, тепай, тепай. Я інвізку взяв, так що можеш вже тепати. На шифт я встав. Ти де, так. Так, да. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я тобі даю, убий мене, я потім до тебе заново тепнеш. Чого я тебе бити не можу? Тому що в клані ти не можеш мене, ладно, я зараз сам б'юсь. А, да, ми ж в клані одному. Ну, ти поки йди на координати, я тобі продиктую. 652 70 1540. Так, ти... 64. Так, не туди, надо на ту гору, виходить. Так, я зараз вже почіпу... Та я не купляю, я раніше скрафтив його. Його ж не ізі скрафтити. Так, я тепаюсь до тебе. Типу, а... Блін, треба буде якось донатик отримати, буде імбово. Як ти донат хочеш отримати? Ну, не знаю. О, овця заспавнилась. Вбиваємо? Вибити якусь сферу і попросити якогось донатера вбивати... на сферу, тому що... Він мені вийде з донат. Вбивай. Дай мені інвізку. А, інвізку твою, так. На. Так, зілля невідомості. Ні, я взагалі в афігі, як помідорка умудряється такі імбові віщі на, просто на спавні піднімати. Іди за мною. Хоча я раніше на ріліку Олназку підняв на спавні, коли хтось обмінювався там, а я заспавнився, бо мене вбили і побачив. Кстати, а скинеш мені потім мод, взагалі сайт скинеш мені там, де можна скачати X-Ray? X-Ray, окей. Ну, ні, я не теж читерю, мені цікаво просто деякі факти перевірити. Ні, на фантаймі, там вообще, ти де вообще? А, вот, бачу. Да, іди слідом, іди за мною, ми майже вже пішли. Да? Імбово. Да. На шифт треба встати. А під інвізкою ніки перепадають, так? Да? Да. Ну тоді хорошо. Ну так, да, в принципі, мені без смисла не було. Слухай, випивай інвізку. Хорошо. Так. Ой, я бронку знімлю. Ти де? Угу. Ти де? Я тупий. Чо? Нам біжать ще дуже далеко. Перейми тебе, я тебе потеряв. І скажи, куди біжати. Тільки постій на місці. А то я не знаю. Нам
А сколько еще до мистика осталось? Куда бежать? В сторону полетала в ад? Нет, просто прийняти передо мене. Я прийняти до тебе? Да, біжи в сторону портала в ад. Прям мимо нього чи до нього? Але давай, знаєш як, дивись, ти зараз мене, я зараз просто біжу і, блін, нам дуже далеко, щоб путешествувати. Блін. Ну це просто ти на координати. Нам ще йти дуже далеко. А через скільки містик відкриється? Провіть быстренько. Містик? Містик засп... Я не знаю, в мене не пишуть, я не можу туди аж догорнути. Догорнути. А, я теж. Ладно. Блін. Ну щось я трошки протупив. Нам ще бігти. Ой, я собаку знайшов. А далеко? Слухай, а скільки до містика осталось, блін? Прийми тебе, короче, я не знаю, де ти. Або біжи, біжи. Як будеш підбігати, то прийми тебе. Ну зараз прям приймаю. Ладно, мені біжи. Мені треба срочно вода. Дам ще, в мене є вона. Так, ти де? А, да? Да. Тут, вот, прям тут. Все, ага. Я підбираю. Спасибо. Так, і куди? Ага, ти неси щось в руці, щоб я тебе бачив. То я тебе тягаю. Угу, я стою. О, диви, тут хтось розсипався. Де? Вот. Вот. Де? О, в нього були пузирки опита, походу. А ні, це опит просто. Де? Це де? Деньги. Ну прям коло нас. Ой, я свою бронь скинув. Та блін, де ти? Я там, де ти, куди ти мене тепнув. А, да? А, да. Бо я тебе бачу, сі. А, да, тут все щось просипав. Ладно, погнали. Щас я скину його вещи, або підняв. Блін, нам так далеко, щоб біжати 1000 блоків. І нафіг ми випили інвізку. Я так. Не знаю. Ти де вообще? А він вже зав'язався цей? Що? Він вже зав'язався? Я не знаю. Навірно. О, тут таке місце, що я чуть не впав. 6 минут вже в мене осталось. 7 минут в мене осталось інвізки. У мене 5. Я знаю, в мене на 2 минути, на минуту довше. Ну, приблизно так, бо в мене ж 5... Мене самі бачать, а не бачать. Я думав, вони мене не бачать, я ще подохну. Хто? Я. Ладно, короче, ти поки йди до містика, якщо спіш, а я піду на автошахту. Я не зможу, я не знаю, як до нього бігти. Я в координатах погано орієнтуюсь. Я з допомогою компаса, короче, до нього міг йди, бігти. Знаєш, куди? Поки що йди на варп. Ти теж підеш на цей, на мій. Ну ти поняв. Короче, я уходжу з містика. Не йду на нього, так? Да? Так, в следующий раз запасимося, підемо на містик смерті. Ага. Давай я так наснуваю PvP і це, і попробую там щось поділити. Ну, хоч тепись. Алмазики я бачу. Де? А. Да, залутав. Я геній, я за гриміндермена нечайно. Кстати, є, що тут прикольно, це автоплавка. На зігівці. Да. Її можна, кстати, може її зільєм за мільйон? Можеш. Ой. Ну, попробую. Я взяв 10 тисяч, 100 тисяч, 1 мільйон. Куплять, інтересно. Ну, зараз, вроді, ніхто не покупає.
Чел, я конечно говно полнейшее скинул, да я тут. Я тебя никому нафиг не надо. Подожди. Блин, тут такие сочные кирочки. А ты уже продаешь? Шукай, я приду, я завтра придумал тактику. Яку? Блин. Автошахта, це, конечно, все прикольно, але мені надо вирубка дерев. То на лісорубку йди. Ні. Я здох. Ти, ні, не подумай, що вона якась дурня чи що. Там, якщо ти зливаєш на аху, то вони можуть за 100 тисяч один стак покупати дерева. Да? Да, якщо ще імбовий топор, ти ж знаєш, яка це імба, скільки можна на цьому. Да, цьому? Можна купити, да. Кстати, хороший топор. А за скільки то там можна злити? Не знаю. За 100к. Мало я якось для тотема. Мало якось для тотема 100к, чуєш? Да, блин, у меня чел в мене, кстати, була, в мене, кстати, раньше була ця фігня, понял? Ну, яка з обсидіана, її используєш правою кнопкою миші, і ну, така коробка обсидіана. Кірку за 500 тисяч. Ага. Мене, типу, купили незарітову кірку зразу за 500 тисяч. Чого так мало? Ти продав, я попросився. Ну, там чари були, ну, не сильні треба. Автоплавка, це хороший чар. Так, давай я куплю зараз гроші більше. В мене зараз тільки 33 тисяч, мені теж купить кільку. Йо-маю, я зараз дещо купив, що тобі реально дуже побралися. Що? Ну, я вицепив його за 500 тисяч. Топор. Так? Да? Прикольно. Да, за 500 тисяч. Ну, конечно, не, ну на топора нема рублюзері. Короче, де ти? Я на варп майн. Де ти? Вилізь на... Я вилізь, я пригаю. А, я бачу, подожди. Подожди, сі. Іди сюди, я покажу, які там чари. Пішли в мою ничку, йди сюди йди. А сюди йди. Я тобі ничку покажу, який можна обмінитися. Та нафиг мені твоя ничка, на них то і так не йде. Так. На паркурі зі мною. Сюди і сюди. Тепер сюди залазити. І тут хороша ничка, сюди. Давай. Бістренько. Ти де? Я хочу, щоб вже начать тут. Ой, блін, я застряг. Що мені робити? Коротше, я пішов туди, куди ти мене вів. Коротше, диви. Назар. Я пішов туди, куди ти мене вів. План чест я виложу, і ти подивишся. В смислі, це як клан чест? Клан... Ну, типа там, де вещи можна. План меню, так? І зараз я зайду і інформація, де це вещі. О, плану і хранення, два ресурси тут є у нас. Хранилище. Ліміт два ресурси. Угу. А що там вже лежать два ресурси? Не лежать. Я кілку одну свою поставлю. А як зайти в ліміт хранилище? Га? Куди? Ліміт хранилища. В смислі ліміт хранилища? Нажимаєш на той сундук? Полномочія клана, дай. А як дати полномочія клана? Там є настройки клана, ти можеш учасникам міняти полномочия. Клан що? Яка команда? Я не знаю. Інфо, давай напишем, перевірим. О, ні. Учасник, помідорка і ти учасник. Як будуть настройки?
Я не знаю, я не могу положить. Ну ладно, иди сюда, прям трепнешься спаун. Я хочу быстренько показать тебе. О! Трепнулся? Нашел. Трепнулся? Сейчас. А, ты даешь мне, ладно. О, все, все. Я положил. Ага. Все, и помидорки тоже самое сделано. Вот то ты подивишься? Ні, тільки я назад його заберу, хорошо? Ага. Ща подожди. Да. Підійдеш по участнику. Нет. Нет. Все. Так, получается кула. Ну. Меню, да, це меню. Ладно, напишу. Вот меню, так, ага, эффективность 5, удача 5, починка и прочность 5, имба. За сколько вы себе? Иди сюда, тепнись до меня, закінчим видео. План, меню, подожди, я заберу. А что у меня было? А, не, есть вроде. Давай тепнись до мене. Ну добре, друзі, дякую за те, що подивилися це прекрасне відео. Всім пока! До речі, подивіться справа і зліва на відео. Там можуть бути деякі підказки.